сестри, слова, які сьогодні припадають на цей вівторок, на вечір, на літургію, яку сьогодні переживаємо з Євангелії від Матея, є досить такі міцні і вдаряють дуже конкретно в наші серця. Напевно, коли слухаємо ці слова, то може і почуваємо себе добре, бо вони досить конкретно є таким іспитом совісті для єпископа, для священника, для богопосвячених осіб, щоб ми те, що проголошуємо, те також і тим жили. Але спробуємо це, на це слово подивитися, так розібрати його, так в контексті нашому і в контексті Слова Божого, яке Бог нам дає. Отже, кафедра Мойсея – це сідалище, це є символ закону. Закону, який, можна сказати, дуже конкретно є сконцентрований в 10 заповідях. Але якщо дослідно розібратися, що вважав Ісус, коли казав про сідалище Мойсея, про кафедру Мойсея, то йшлося про 613 різних правил, які мали на меті, щоб формувати життя віруючого юдея. Що він може, що він не може, що він має робити, коли він має очищуватися, коли він може з кимось розмовляти, як він повинен переживати суботу. Це, знаєте, це так, як сьогодні, коли розсилаються різні інформації там, про цей псевдовірус, бо я в нього не вірю, я вірю в Ісуса Христа. Це теж треба собі визнати, кого ми визнаємо. То теж там мити, тут не мити, там робити, тут скільки там стояти, від кого. Знаєте, така паніка, і людина навіть не знає, чи це зможе запам'ятати, що може робити. Знаєте, найкраще взагалі закритись вдома і нікого не бачити, з ніким не зустрічатись, навіть по телефону не спілкуватися, бо також можна заразитися панікою. Тому тут якби тих 613 правил важко було запам'ятати. І тому дуже багато було в цьому такого трохи, знаєте, народного фольклору. Коли ці книжники і фарисеї використовували незнання людей для того, щоб здобувати собі такий штучний авторитет, щоб тими людьми можна було, тими, які їх слухали, маніпулювати. Тому і коли Ісус приходить, дуже конкретно говорить про те, що на сідалищі Мойсея посідали книжники і фарисеї. Що вони, все, що вони кажуть, робіть, але на них не дивіться. Брати і сестри, це слово є про мене, про кожного з нас. Бо чому так важливо, щоб ми зрозуміли якби сенс, якби найтонкішу думку цього слова. Люди, які слухали фарисеїв і книжники, вони слухали і не могли зрозуміти, де вони добре навчають, а де погано навчають, тому що вони не знали Божого права, не знали Божих законів. І тепер, якщо подивимося на наше середовище сьогодні, на нас, на моє серце, чи ми знаємо Божі закони? Я вже не буду казати про якісь там 613 правил. Чи ми знаємо Божі заповіді? Теоретично, може, знаємо. Може, би ми там собі перерахували, особливо діти, які ходять на катехезу, чи молодь, яка готується до якогось таїнства, чи таїнства миропомазання, то має це вже якось там вивчене. Але якщо іти логікою Біблії, що значить знати? Знати – це значить жити цим, за цими заповідями. І отже, тут появляється дуже таке глибоке питання. Чи я знаю Божі заповіді? Чи я знаю Божий закон? Тобто, чи я живу за Божим законом? Чи цей закон Божий, ці Божі заповіді є моєю конституцією? А може ні? Може я маю свою власну якусь конституцію, свої правила, якесь своє розпізнання? І це і робить те, що моє життя дуже часто
десь відходить від Бога, чи не завжди я відчуваю себе на своєму місці, тобто не завжди себе відчуваю щасливим. Отже, що нам зробити, щоб наше життя дійсно було таким справжнім? Щоб наше життя дійсно було згідно з волею Бога, те, про що ми молимося в кожній молитві Отче наш, і всі однаково, чи римокатолицькі, чи греко-католицькі віруючі, чи православні, чи протестанти, ми всі промовляємо той самий зміст молитви Отче наш, в якій вимовляємо дуже конкретно, може не завжди свідомо. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. А яка є воля Бога? Пророк Ісаїя сьогодні дуже конкретно каже: «Слухайте Слово Господнє». Перші слова. «Слухайте Слово Господнє». Брати і сестри, це для нас дуже важливе сьогодні, щоб ми, живучи в цьому цілому такому неспокійному часі, часі тривоги, страху, паніки, щоб ми більше слухали Бога, ніж пропаганди цього світу. Щоб ми наші серця більше заповнювали присутністю Бога через слухання Слова Божого, ніж всім цим сміттям, яке сьогодні так розповсюджене в цьому світі, і так легко нам якось до серця проникає. Почуйте вухами закон Бога нашого. Що є мовою Біблії нашими вухами? Отже, так складається, що Святе Писання, коли каже про слухання і про вуха, то має на увазі єдиний орган, який слухає, це є людське серце. Бо ми вухами багато чого слухаємо, знаєте, так як діти в школі. Одним вухом влітає, іншим вилітає. А коли Слово Боже потрапляє в серце, то ми вже це переживаємо, воно нас дотикає. Інколи навіть це болить, і добре, бо це значить, що ми ще живі, що ми ще реагуємо, що ми ще Слово Боже відчуваємо, що воно для нас не є тільки теорією, а є живим Словом Бога. Я відчуваю, що це Бог до мене промовляє, це Слово до мене скероване. І далі, обмийтесь, станьте чистими. Тут думаю, що не треба багато пояснень, про яке обмивання йдеться, не те, яке нам кажуть, там, щоб ми там що 5 хвилин мили руки, чи там скількись там зберігали відстані один від одного, чи там не приймали причастя, чи приймали так, чи там, не знаю, храми оминали 10-ї ночі, масові якісь зібрання. Обмитись – це означає очистити своє серце від гріхів. Бо в духовному плані є тільки один, одна проказа, один бруд. Це є гріх. Обмийтесь, станьте чистими. Усуньте серед моїх очей нікчемність ваших помислів. Це дуже, знаєте, таке, так дуже глибоко потрапляє в наше серце, тому що ми всі маємо якісь помисли, якісь плани, якісь свої амбіції, мрії, які хочемо здійснити. Господь, маю враження, дуже часто з тих наших помислів сміється. Бо це все може змінитись за буквально кілька годин чи кілька навіть хвилин. І тут важливо, щоб ми, як віруючі люди, слухаючи Бога, маючи чисте серце, розпізнавали Його волю, просили Його про світло Духа, про те, щоб Він був тим, який вказує нам, як жити, які рішення приймати, які далі кроки повинні бути в нашому житті. Брати і сестри, Слово Боже сьогоднішнє, Євангелія від Матея і з книги пророка Ісаї показує нам, що наше життя не може бути якесь, знаєте, піднесене. Наше життя не може бути, знаєте, таке дуже зовнішнє, поверхневе. Наше життя, справжнє життя, воно хоче бути глибоким, в якому є слухання Слова Божого, в якому є місце для Бога. А місце для Бога є тоді, коли немає гріха.
А коли я слухаю Бога, коли я маю чисте серце, в мене натурально з'являється бажання служити. Не чекати, аж мені будуть служити і спостерігати іншими керувати, але служити, почути іншого, подати руку іншому, бути підтримкою, бути допомогою. І це дуже міцно теж вдаряє в нас, бо ми сьогодні середовище дуже егоїстичне, егоцентричне, яке нас зосереджене на собі. І зараз, знаєте, власне, ця паніка, вона ще більше підсичує егоїзм, егоцентризм. До речі, це вже було видно в нашій країні. Не буду казати, яка місцевість, бо їм по сьогоднішній день соромно. Те, що було 3 тижні назад. Але це є правда про нас. Ми би, якби це було в нас, ми би так само себе повели. Не осуджую нікого, але так би само було. Тому і Бог нас сьогодні дуже конкретно взиває, щоб ми, особливо в цей час Великого Посту, не марнували часу, тільки дуже конкретно взяли за себе, з Божою допомогою, почали жити Словом Божим, слухати Його, читати Його, приймати Його до серця, пішли і висповідались так, так по-справжньому. Може комусь треба і посповідатися з цілого життя, так конкретно називаючи, знаєте, не там кружляти, як чи яким чином пояснювати священнику, тільки конкретно називаючи гріх, який мене нищить, який мене робить залежним, який є каменем, через який я постійно потикаюся, не можу йти за Господом. І тоді ми будемо справжньою християнською спільнотою. Тертуліан пише в своїх таких роздумах, описуючи перші християнські спільноти, що основною рисою християнських спільнот було те, що вони любили один одного, що вони служили один одному, що в них була дуже велика відповідальність один за одного. Брати і сестри, коли будемо слухати, коли будемо без гріха, коли будемо з чистим серцем служити, як Господь нам служить, будемо спільнотою, яка буде давати свідоцтво, буде давати і буде видимим знаком Божої присутності тут в світі. Просимо Бога, щоб цей час Великого Посту і все те, що назовні відбувається, нам в цьому нашому наверненні допомогло. Амінь.